Зі сльозами на очах та смутком у серці рідне село Обава прощалося з захисником Когутом Олексієм Анатолійовичем. Чоловік був добровольцем та мобілізувався на початку 2022 року. Став солдатом та поповнив лави військової частини 47-49. Були такі діточки, які із сумом ходили по домам. Вони знали, що їх нянько далеко від дома, там, на сході України, окопа, холодний, може бути і голодний, стоїть і захищає їх, і захищає всіх цих діточок, які сьогодні ходять і прославляють новонародженого Спасителя. Закарпатець виконував бойові завдання на Сумщині. Мужньо йшов у бій та був хоробрим військовослужбовцем. Не мав ані страху, ані жалю до ворога. Під час одного з запеклих протистоянь проти окупанта Олексій втратив життя. Трапилося це 6 січня 2024 року. А наш нянько молиться і просить, щоб враг не переступив далі за приділи території України. Щоб вони могли спокійно ходити із дому в дом, щоб у храмі горіли свічки, щоб люди приходили, молилися і воздавали хвалу Богу і просили, щоб дав нам Господь силу устояти. Олексій Когут прожив всього 41 рік. Був турботливим чоловіком, люблячим сином та хорошим батьком для своїх дітей. Для доньки та сина тато назавжди залишиться прикладом, а для всього українського народу – героєм. Сьогодні знову ми скорбимо і плачемо, проважаючи брата нашого во Христі Олексія, убієнного воїна у життя вічне. Нема тої любові, хто душу свою положить за своїх другів. І ту любов проявляють ці наші почивші воїни. Олексій, як і тисячі наших захисників, відстоював незалежність України до останнього подиху. Висловлюємо щирі співчуття рідним та друзям військовослужбовця. Пам'ять про його подвиг житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.